Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла до лісу. Це для мене місце незнайоме. Такі гарні відтінки, так? В лісі. Ой, такі пастельні тони. І смарічки уходять просто в небо. Ох, це просто кайф якийсь. Супер. Так, прийшла позбирати лисичок. І ось перша знахідка. Одну я вже зірвала, бо трошки були сумніви, що лисичка. Я одразу кажу, що я грибник-початківець. В інших відео вже казала, тому так буває. Такі класні лисички. Мені здається, що я бачу ще тут. І мені то не здається. Ось вони, мої красуні. Мої красуні, такі симпатичні лисиці. Ось. Беру. Клас. Так, і йду шукати далі. Збираю лисичку далі. Бачу, ось є. О, блін, там ціла компанія лисичку. Все, це круто. Я попала на лисичкове місце. Мені так хотілося їх знайти. Бо я вже декілька разів ходила за лисичкою і збирала інші гриби, які завгодно, але тільки не лисичку. От, я дуже тому рада, що я знайшла саме лисичкові місця. Ось ще одна красуня. Так, ще одна. Закриваємо, де ще була. Зараз. О, тут ціла компанія лисичок. Лисичок, ух ти. Слухайте, це ще попробуй то збери. От. За лисичкою гарно ходити з корзиною, але я не маю корзини. А ще найголовніше, не хочу її носити. Тому що я не можу багато носити. Дівчина тендітна, ось класні. І я хожу з пакетом, тому я збираю спочатку на кучки собі. Ось, як класні. А потім вже так, збираю ті кучки до пакету. Вау, це я круто. Потрапила на лисичку. Ось ще лізу я якийсь кустик. Ох ти, красунечка моя. Ох, ви красунечки мої всі. Так, ось такі лисички. Все. Ніби на цьому місці все. Ой, бо тут рижики вже. Рижиків я не хочу. Рижиків треба багато. А ні, не все, вон ще лисички. Ось я бачу. Точніше, її, мабуть. А ні, їх. Їх тут теж групка. О, класно. І що мені подобається, не дивлячись на те, що був дощ, вони доволі сухі. Ух, клас. Така поляна лисичок. Мені потрапило у руки. Це запуталось конкретно. Так, все, тепер збираю. Все до кубки. І показую вам. Ой, чуть не впала. Загальний лисичковий результат за 3 хвилини збору. Ну, це я розумію. 3 хвилини. Красота. Все, йду шукаю далі. Не дивлячись на те, що я прийшла за лисичками, але я дуже рада кому. Звісно, оп, білому грибу. Якщо це білий, звісно. Зараз я гляну, бо щось я вам стала показувати. І ха-ха, це не він. Облом. Отаке. Збираю лисичку. Шукаю. Ще не збираю, поки шукаю. Зробила 2 кроки і побачила ось там, на такому камені. Мені здається, що це лисичка. Ні, це рижик. Гарний рижик, але я його не беру. Так, зробила 2 кроки і бачу лисичку, так?
Так, це вона. Це вона, гарна лисичка. Ось так ось. Ой, зараз я її заберу. Ось класна. І ось ще. Коли сезон, лисички ростуть групами. І збирати їх. Ой, одне задоволення. Одразу скільки лисичок взяла. Ціла група. Прикольно було б за півгодинки набрати повний пакет і піти додому з лисичками. Ось там ще одна росте. І ще одна. Ой, класні. Так, дивлюся. Ні, ми більше не бачу тут. А, ні, бачу, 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 друзі, бачу. Ох, какая, яка гарненька. Ось вона, осіння лисиця. Така класна. Ох, я не закриваю їх. Буде смакота. Мені б, звісно, ще... Ну, сьогодні я хочу лисички, все. А потім вже піду, може, завтра за білим грибом. А поки лисички. Отак, це півтори хвилинки. Я зібрала, йду далі. Ось такі відтінки в лісі. Я взагалі просто не можу намилуватися. Він це... Ой, то мені тільки зараз тут дійшло, що то є голубі якісь єлі чи єлі, мабуть, голубі ялинки. Бо в ліс такий має, ну, як такий сивий трошки колір, як ніби такий пастельний голубий. Дуже гарний. І ось там я бачу лисичку. Ха, от я дивлюсь зараз на екранчик і розумію, що ви не бачите, де лисичка, тому що воно все з лисичком вже мімікрує. Ось вони. Група класних лисичок. Зараз я їх зберу. Там одна сховалась, не хоче йти до мене. Так. На жаль, більше не бачу. Мені здалося, що тут якийсь гриб схожий на білий. Ні, це мені здалося, тому що це щось інакше. Щось інакше. Ну ладно, все, йду далі, збираю лисички. Ось там далеченько я побачила лисичку. Зараз піду з вами. О, тільки перелізу через оце дерево. Ой, щоб так не вбитися, бо тут було класно. А, ні, ще є раніше. Я аж там побачила, а тут приховалась ще грубка. Клас. Знайшлась в прямому ефірі. Це вам не обійшу. От, такі класні дві. Дві небагато, але це дуже такі гарні лисички. Я одразу їх, ні, одною рукою, мабуть, я не зможу їх зрізати. Ні, зможу. Трошки обрізаю корінчики і кладу собі в пакетик. От пакетик вже є. Трошки лисичок. Так, йду одразу з вами. З вами туди, ось вони, бачите вже, йду збирати цю круту групу лисиць. Ось вони, мої гарненькі. Вибачте, іноді може не дуже класна зйомка, тому що дивлюсь під ноги. Я регулярно падаю в лісі. От, я дуже... Народилася в місті, все життя прожила в місті, то для мене карпатський ліс – це випробування. От, тому я регулярно в ньому падаю, коротше, мені вже то надоїло страшно. Тепер вже трошки привчилась дивитися під ноги. Раніше все ж так мені гарно, що дивлюсь по сторонах. Ось так. Ще півтори хвилинки і зібралася така група лисичок.
Клас, їдемо далі. Ще знайшла групку лисичок. Це зовсім малышка така. Эти уже. Ой, вже съедобні. Знайшла ще три лисички. Ці вже гарні. І знайшла цілу купку рижиків. Такі я рижики не беру, бо вони страшно зараз червиві, то треба чекати, доки вони стануть нормальні. Все, більше лисички не бачу, беру і надалі. Оленячі гриби, оленячі ріжки, точніше, бачу, ніби ще лисичку. Тут такий склон, що не дуже зручно. Ось вона, так? Так. Не дуже зручно, але... Ой. Зараз. Якось зберу її. Там ще ніби. Чи що? Щось там робиться, коротше, ще. Ага. Ось так от. Розламалася. І... Це її запчастина. Але лисичка гарна. А, ось ще малесенька. Тут так треба придивлятися, бо вони не якісь не дуже жовті, а такі вже, бачите, трошки темніші, може, що осінні. От, а вони ще тут є. А я б їх не побачила, бо не знімала. Ось ще. Ой, получила по мордяця гілкою. Це гарна історія, звісно. От так. Ще дві лисички. А давайте глянемо, може ще є. Бо дуже хочеться ще. Більше нема. Більше нема. Так, йду далі, збираю. Одна групка лисичок. Ось вони тут заховалися від мене. Під гілочками біля мого. Такі класні лисиці. Ціла сімейка. Зараз буду їх збирати. Ножки довгі. Росли з моху. Клас. Так, поки тут покладу. Ще ці дві. Ой. Вибачте, що так знімаю трошки в бок. Так. Як ви гадаєте, є тут ще хтось чи ні? Так, мені здається, є або то рижик, або це лисичка. Щось він виглядає риженьке. Зараз я злізу і буду знати. Ой, ти хто? Ні, ти не лисичка, ти щось взагалі не зрозуміла. Ну і ладно. Ну так. Ой. Лізу назад до пакетика. Ось така групка зібралася. Так, ну все, друзі. Чарівний ліс. Отак зібрала пакет лисичок. Такі гарні вони. Клас, недовго. Швиденько, півгодинки. Баночку закрити можна. Все, пока-пока.